На початку 2014 року Україна опинилася один на один із смертельною загрозою. Нам довелося протистояти сусідній державі, яка обіцяла бути гарантом безпеки. У лютому 14-го Російська Федерація розпочинає відкриту агресію проти України. Порушивши всі норми міжнародного права, Москва ввела свої війська на територію незалежної української держави. Збройне вторгнення стало результатом довготривалої, продуманої та ретельно спланованої стратегії російської влади та спецслужб. Після зухвалого захоплення Криму розгортається широкомасштабна підривна діяльність у східних областях. Кремль намагається посіяти хаос в усіх регіонах України. За підтримки російських спецслужб у Харкові, Донецьку та Луганську розпочинається захоплення адміністративних будівель та стратегічних об'єктів. Патріотично налаштованих громадян беруть у заручники, блокуються військові частини та райвідділи міліції, вчиняються диверсії. За планом керівництва країни-агресора, мали з'явитися псевдореспубліки на Запоріжжі та Одещині, в Херсонській та Дніпропетровській областях, які стали базою для прямого військового вторгнення і повного знищення української держави. Першою на загрози відреагувала антитерористична система. Усвідомлюючи масштаб викликів, починається реалізація плану АТО на території Харківської, Донецької та Луганської областей. Вже на початку квітня сили АТО звільняють адміністрацію в Харкові та арештовують понад 60 бойовиків та колаборантів. За наказом голови СБУ спецпідрозділ «Альфа» терміново висувається на рубіж зіткнення. 13 квітня під Слов'янськом СБУ приймає перший бій. Саме тут, біля Семенівки, загинув офіцер СБУ. Це була перша втрата війни. Саме в цей день було прийнято рішення про проведення антитерористичної операції. Тобто це перша втрата. Саме нашого офіцера, капітана Біліченка. Тут зупинилася машина «Рено Логан», з якої вийшло 4 людини в камуфляжі і відкрили автоматичний вогонь. Без попередження відкрили вогонь на ураження. Хлопці прийняли бій. АТО набуває широкомасштабного характеру. Служба безпеки України розробляє і реалізує перші наступальні операції із звільнення захоплених територій та заручників. Українська влада відновлюється у Слов'янську, Краматорську, Дружківці та Сіверську. Бойовики зазнають дедалі більших втрат, а їхній бойовий дух падає. Усвідомлюючи свої перші поразки, Росія вдається до прямого військового вторгнення. Це був важкий, драматичний і кривавий період історії. Агресія Росії стрімко набуває ознак справжньої війни. Але не класичної, не типової, а нової, гібридної, за участю кадрових військових Російської Федерації. Russian soldiers, Russian officers. Кремль постачає важку техніку та озброєння незаконним збройним формуванням. Здійснює підготовку бойовиків у тренувальних центрах на своїй території. Безпосередньо керує діями терористів та розгортає широкомасштабну пропагандистську кампанію на підтримку своєї агресії. Мінські угоди дозволили силам АТО стабілізувати ділянку фронту, закріпитися на позиціях та переозброїтись. Ворог змінює тактику і активізує розвідувально-підривну діяльність, намагаючись поширити свою активність на всю територію України. Антитерористичним центром відпрацьовано алгоритм постійного моніторингу ситуації в усіх регіонах України. На підставі оперативної оцінки рівнів терористичних загроз СБУ вживає заходи щодо запобігання, реагування та припинення терактів. Служба безпеки України здійснює безпосереднє блокування основних центрів і вузлів опору терористів, знешкоджує диверсійно-розвідувальні групи противника, виявляє схорони зброї та антиукраїнської літератури, нейтралізує канали фінансування терористичної діяльності.
Сплановані та реалізовані СБУ контррозвідувальні заходи швидко дають позитивні результати. Намагання Кремля дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні було зірвано. Через зміну тактики агресора СБУ посилює контрдиверсійні заходи, спрямовані на захист об'єктів критичної інфраструктури держави. Активно виявляються розгалужені мережі інформаторів. Інформаційна сфера перетворилася на ключову арену гібридної війни. Значні зусилля у роботі української спецслужби зосереджуються на викритті систем дезінформації та кіберзагроз. За 4 роки війни СБУ трансформувалося в ефективну сучасну спецслужбу. Навчилася діяти асиметрично та на випередження. Бойовий досвід отримало близько 10 тисяч співробітників СБУ. Ухвалення закону про реінтеграцію Донбасу змінило формат АТО на операцію об'єднаних сил. В умовах нового формату СБУ продовжує виконувати свої функції із захисту української держави. Координує пошук та звільнення заручників. Встановлює місце знаходження зниклих безвісти. Забезпечує повернення до мирного життя українських громадян, які залишились по той бік лінії зіткнення. Отримано унікальний бойовий досвід. Напрацьовані нові методики системної протидії тероризму та гібридним загрозам, якими сьогодні СБУ готова поділитися зі спецслужбами країн-партнерів. Служба безпеки України. 4 роки АТО. 26 років на службі народові України.